Вони нічого не знають про нашу столицю, про нашу історію. Але у них є наказ стерти нашу історію, стерти нашу країну, стерти нас усіх. Сразу обратно. Захистити нас, захистити наших хлопців. Для того, щоб ми могли спокійно спати тут. Для того, щоб чим поскорше зупинити цю навалу. Sitting with my daughter on this room, but as you can see in this moment, it is not home, not room, it is maybe it is hell. I hope that in this moment my wife in heaven and everything was perfect in her life.